Мешканці гуртожитку на вулиці Михайла Токара, 71В, який перебуває у комунальній власності міста, позитивно сприйняли таку новину. Я буду тільки за. Нарешті перед кінцем життя я буду отримаю своє житло. Житло своє. Інакшого виходу не є. Знімати квартири дуже дорого, приобрести своє жилье – це взагалі нереально. Думаємо, що добре. У п'ятиповерховій будівлі проживає приблизно 250 чоловік, з них 80 дітей. Контингент – 40% сімейні люди, решта – багатодітні матері-одиначки та особи, які повернулися з місць позбавлення волі. Постійно міліція, постійно скора, постійно дурдом. Ну, а за дітьми там є виконавча служба по дітей, нехай вони розбираються. Вони сказали, що вони тут днюють і ночують, нехай приймають якісь міри. Бо дійсно, дітей шкода. Буває таке, що крадуть. Є такі люди, що то, що дали їм, то не закотили. Двері порозбивалися, окна порозбиті, унітази познімали. Це взагалі не закотили то, що вони мали. Ну, це плачевна історія. Щодо побуту, тут блочна система. Блок – це 6-7 кімнат з кухнею та санвузлом спільного користування. Ну, вже тепер можна миритися, тому що коли ми переселилися зразу, то були такі колосальні ціни, що ми не справлялися з виплатами, оплатою. Тепер трошки покращились умови, типу, ну, тут кращий ремонт, як був на Філатова. Вода є рано в обід і вечором. Ну, який вони будуть тут задовільні? Мешканці гуртожитку кажуть, якби житло було приватизовано, тоді б і ремонт зробили, і побут обладнали, і не боялися, що виселять. 5 квітня 256 депутатів Верховної Ради, у тому числі обранці від Закарпаття, проголосували за ухвалення законопроекту, що дозволить людям, які проживають у відомчих чи приватних гуртожитках, понад 5 років поспіль приватизувати свої кімнати. Особи, які проживають там не на законних підставах або оселилися самовільно, вони не можуть претендувати на приватизацію. Не можуть претендувати на приватизацію – це, наприклад, студенти, які навчаються у вишах і тимчасово проживають в гуртожитках. Особи, які здійснюють підвищення курсу кваліфікації, наприклад, і теж тимчасово проживають. Є певні особи, які у силу хвороб, наприклад, туберкульоз, вони займають місця в гуртожитках. Вони також, на жаль, не можуть приватизувати. Особи, які звільнилися з місця відбування покарання і попереднє їхнє житло там чи кимось зайняти, чи вони втратили право користування ним, вони також не можуть претендувати. Всі інші особи можуть згідно цього закону подавати клопотання до сільських, селищних чи міських рад, у підпорядкуванні яких перебуває гуртожиток, але при умові, що ще не скористалися своїм правом на приватизацію. Підлягатимуть тільки гуртожитки комунальної власності. Якщо, наприклад, там окремо зазначено, що гуртожитки побудовані до 1 грудня 91 року, які були побудовані за кошти, наприклад, колективних підприємств чи за приватні кошти юридичних осіб, то такі гуртожитки не можуть включатися до приватизації. Може розглядатися питання про те, щоб ви їх передали в комунальну власність, там чи на платні, чи на безоплатній основі. Це також закон регулює цей механізм. І вже після того мешканці можуть претендувати на приватизацію. Закон ухвалено у повторному другому читанні з урахуванням пропозицій президента України Петра Порошенка, який наразі і вирішує його долю.